Вітаю в моєму ательє. Сьогодні будемо ремонтувати ось такий телефончик. Це Xiaomi Mi 6X. Він перестав заряджатися. Після деякої діагностики я зрозумів, що тут просто зламався роз'ємчик. І нам потрібно буде замінити в ньому плату нижню, яка розташовується тут. Сьогодні ми його розберемо і замінимо плату. Нам знадобиться для цього деякі інструменти. Ось такі лопаточки, шпилька, щоб витягнути слот сім-карти, викруточка. Ось така тонесенька, за таким номером. Ну і, звичайно ж, плата на заміну. Плату краще купувати оригінальну, бо неоригінальні зазвичай не мають всіх компонентів на самій платі. З самого початку потрібно витягнути слот для сім-карти. Потім ось тут два гвинтики. Дрібнесенькі. А потім лопаткою потрібно буде від'єднати металевий корпус від загального екранчику. Екран тут залишається разом з пластмасовою рамочкою. Нереально. Надто гострим чимсь треба. Від'єднується. Там защіпочки. Відкривати потрібно як книжечку, бо там шлейф, який тримає дисплейчик. Так. Відкриваємо у цю сторону. Якщо так розвернути, тут побачимо ось це місце. Нам потрібно розбирати. Ось тут знаходиться плата, яку нам потрібно замінити. Вона знизу. Відкрутити потрібно ось цю кришечку, екранчик. Тут ще й пломбочка є. Тут прості
хрестики. Беремо іншу викрутку. Так, тут хрестовою викруткою будемо знімати оці всі гвинтики. І тут запломбований. Екранчик знімаємо. 3 гвинтики на екранчику і 2 на цьому хомутику. Тепер знімаємо ось цю контактик. Єсть. Так. Знімаємо екранчик. А що в ньому тримається? Ага, тримається трошки клей. І ось вона, плата. На цій платі там ще є шлейф, який треба буде відстебнути акуратненько, щоб не пошкодити. Викручуємо тут гвинтик. Обов'язково запам'ятовуйте, який гвинтик звідки. Вони всі трошки різні. Все, плата від'єднана. Роз'ємчик від'єднано. І ось вона, плата з телефоном. А ось куплена плата. Так, начебто схожі. Хоча продавець завіряв, що це оригінальна. Але видно тут різниця. Сіточка ось ця. На оригінальній платі з телефону вона трошечки товща, ніж тут. Маркування однакове, але на купленій платі темніше. З другої сторони видно, що все-таки оригінальна плата більш яскрава, ніж ця оригінальна куплена. Так, деталі начебто всі на місці. Так, всі є, дійсно є всі деталі. Роз'єм теж на місці. Вставляємо нову плату. Дуже акуратненько потрібно вставляти. Наче є. Так, ось цей попав. Так, повертаємо екранчик.
Наживляємо спочатку гвинтики. Тепер підтягуємо всі гвинтики. Треба було викрутку ще меншу брати. Я ще протру спиртом деякі місця, які мені здаються брудними. Відбитків тут надто багато. Китайці ігнорують правила і збирають все пальцями. Ну і все, пробуємо складати. Тут паста. Пасту тут трішечки до кубки зберемо, щоб вона знову причепилася. Начебто нічого зайвого не видно. Не залишили. Обов'язково перевіряти потрібно, бо можуть бути і шматки від лопаток, які відколюються. А збирається легше, ніж розбирається. Тепер ці мікрогвинтики. Ай-яй-яй. Затягувати сильно не потрібно, але і так, щоб він сам не випав, не викрутився. Все. Так, вимкнемо, подивимось, чи під'єднався шлейф. Вимкнувся.
Зараз подивимось, чи заряджається. На контакт відреагувало. Крапочка світиться. Ну, якщо заряд йде, то, мабуть, все. Ремонт легкий, своїми руками запросто все можна зробити. Навіть якщо в перший раз, як я. На все добре. До зустрічі в моєму ательє з новими примхами.